Кілька годин під дощем біля Ірклієвської лікарні місцеві жителі вимагали не закривати відділення медзакладу. Мами з грудничками! Немає автобусів, немає нічого! Куди вони повинні їздити? До цього часу лікарня обслуговувала 6 тисяч мешканців Ірклієвської територіальної громади та сусідніх сіл. Одна з пацієнток – Тетяна Бандурко. Жінка перенесла 2 інсульти, тож їй потрібне постійне лікування. Та не те слово, щоб було. Увесь район, 40 тисяч з'їдеться в Чорнобаївську районі. У нас краща лікарня. До мітингарів приєдналися медпрацівники та пацієнти стаціонару. Ті, хто через тяжкий стан вийти не зміг, підтримували протест із вікон. Терапевтичне відділення скільки? Місяців 2 назад убрали. Дітське відділення внизу теж убрали. Я не знаю, зубна що залишилася чи ні. Пацієнти скаржаться, найближча лікарня – це районна Чорнобаївська, але там стаціонар постійно переповнений. І навіть є черга на госпіталізацію. Мене з Чорнобая привезли. Разве можна його там? Там взагалі поміщення маленьке, сиро, тісно. А тут місце є. Капають він тут кожен день, щоб я жив. Жив я. Медсестра Людмила Шепель доглядає за пацієнтами лікарні 30 років. У нас відділення на 10 ліжок, але буває така ж лежить і 15, і 16, і 13. На даний момент у нас 11 хворих. Але в основному всі лежачі, більша половина, які вони тяжко хворі. Але працювати Людмилі тут недовго, бо більшість медиків попередили про скорочення штату. А персонал хто куди хоче. Ніхто не думає над працевлаштуванням персоналу. Скільки є? Около 50 чоловік. Це і лікарі, і медсестри. Лікарі, медсестри і допоміжний персонал. Ця лікарня у підпорядкуванні Чорнобаївської районної. З 1 квітня вони підписали договір із Національною службою здоров'я і отримали фінансування за новою системою, з якої виходить, що на сільську лікарню грошей не вистачить. Фінансування раніше йшло централізовано, всякі ті самі добавки державні. Да, тепер все перейшло на співпрацю з Національною службою здоров'я. І от які пакети нам підписали, на ту суму ми будемо фінансувати. Тих закладених коштів не вистачає навіть на зарплату. На найближчі 3 місяці кошти на утримання сільської лікарні виділила районна рада. А з липня тут залишиться лише амбулаторія та денний стаціонар на 10 ліжкомість. Варіантів зберегти заклад немає, кажуть в обласній адміністрації. Якщо говорити про принцип доказової медицини і про, скажімо, європейські світові стандарти лікування, то насправді умови, в яких перебувають люди в цих амбулаторіях, вони не відповідають жодним критеріям. Насправді перспектива і той напрям, який буде реалізований, це амбулаторії загальної практики з ліжками денного системи. В Ірклієвській лікарні можливо зберегти ще паліативне відділення, якщо на нього дозволять виділити кошти депутати територіальної громади. Але голова вже попередив, вільних коштів немає. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська область, 5 канал.